Привіт, мене звати Артем, і я яєрщик. Отже, Чорнобильська атомна електростанція названа, це річ, через яку Україна, напевне, знають найбільше в світі. Про неї можна говорити дуже багато. Я збираюся приділити найбільшу увагу в цій лекції, ну, фактично про це буде вся лекція, аспектам того, що стояло на Чорнобилі, а саме реактора більшої мощності канального РБМК, потужністю 1000 електричних мегаватт. РБМК-1000. Основна теза, яку я хочу в цій лекції просунути, це те, що основною причиною аварії були критичні недоліки реакторної установки серії РБМК-1000, які не були усунуті протягом розробки. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції була закладена з самого початку. Більш того, ця аварія могла статися і на інших енергоблоках. Всього станції, яких були РБМК, було 5, з них РБМК-1000 стояли на 4. Це Чорнобиль, Курськ, Ленінград і Смоленськ. Отже, що собою являє реактор РБМК? Я не чую обурливих вигуків з приводу того, що це неправильна картинка, тому що ця картинка дійсно неправильна. Вибух на Чорнобильській атомній електростанції не був ядерним. Це був тепловий вибух, спричинений неконтрольованою ядерною реакцією. Це важливо пам'ятати і розуміти. Тому що якщо ми хочемо щось порівняти вибух на Чорнобильській атомній електростанції, ми маємо згадати концепт кобальтової бомби, запропонований Лео Силартом. Це більше схоже на правду. Якщо ще серйозно, то ось так приблизно виглядає корпус реактора РБМК-1000. Корпус електростанції, тому що сам РБМК, як такий, він не має корпусу. Він є прямим нащадком промислових уран-графітових реакторів, так званих угрів, які використовувалися в першу чергу в військових цілях для вироблення збройного плутонію. В принципі, на РБМК можна виробляти цей плутоній, звісно, це складно, проблематично, і його ще треба доставити на комбінат «Маяк». А потім вже пройде, але потенційна ця можливість є. Від військових угрів він отримав все в собі і його одноконтурність, тобто те, що та вода, яка в нас знаходиться в активній зоні, яка безпосередньо гріється ядерною реакцією, вона крутить турбіну. На наших ФВРах не так. В нас окремо вода в реакторі, окремо вода, яка крутить турбіну. Вони ніяко не об'єднуються. Це використання графіту в якості сповільнювача. В нас використовується звичайна вода. І канальність. Те, що, ось, бачите, от внизу ці трубочки під номером 2, ну, якщо комусь видно, звісно. Оце є ці так звані технологічні канали, в яких і знаходиться наше паливо, наша вода і наші органи управління, а навколо нього знаходиться графітовий, ну, корпусом це неправильно назвати. Знаєте, коли згадую РБМК, я згадую один момент. В мене свого часу я спілкувався з представниками НАЕК «Енергоатом», це корпорація, яка експлуатує всі наші атомні станції. Ця людина завідувала продовженням експлуатації енергоблоків, він сам матеріалознавець. Він мені розказав одну цікаву штуку про виготовлення цих реакторів. А саме, оці технологічні канали, вони виготовлялися, там були сварні з'єднання цирконію і сталю. Щоб ви розуміли, цирконій горить. Коли ви запускаєте салют, оті кльові іскорки, це і цирконій також. Зварити його необхідна спеціальна змазка. Як це виглядало? Стоїть така Петровна з віником, біля неї стоїть бочка з графітовою змазкою. Вона бере цей віник, намазує оцим віником і рівномірність змазування, те, що там могло щось прилипнути. Немає нічого. Що взагалі робили ці люди на РБМК? Вони в Чорнобилі збиралися впроваджувати так званий режим вибігу. Що таке вибіг? Ви всі, напевне, гралися з дзигою в дитинстві. А може і зараз граєтеся, хто її знає. Коли ви розкручуєте дзигу, то вона крутиться круто, що ви її крутите. Але коли ви відпускаєте, вона крутиться далі по інерції. Саме цей оберт по інерції і є вибігом. Що вони б думали?
коли ми заглушуємо реактор, коли якщо реактор відрубається, і в нього він перестає живити, в тому числі і свої системи, то є ще додаткові аварійні системи. Це є дизель-генератори і акумулятори. Але для їх підключення необхідно від 20 до 40 секунд. І планувалося, що поки турбіна, а турбіна вона масивна, вона дуже інертна, і за рахунок того вона буде продовжувати крутитися, щоб використати на протязі оцих 20-40 секунд вибіг турбіни, для того, щоб продовжувати живити системи реактора. Насоси для циркуляції та воно, щоб відбирати тепло, щоб він охолоджувався і все інше. Це дуже важливо це робити. І цей насправді дослід, ну, який казали, тому що дуже, знаєте, дуже багато говорять про те, що це на Чорнобилі проводили якийсь дуже страшний дослід, і через це воно бахнуло. По-перше, ідея вибігу була закладена генеральним конструктором. Вони писали про те, що так, що їм, що їм про що є, що можна впровадити режим вибігу. Проте він не був впроваджений. Герої нинішньої лекції. Це генеральний конструктор, Доложаль Микола Антонович, та науковий керівник проєкту Олександров Анатолій Петрович. Розумієте, розробка реактора БМК це взагалі досить така дивна тема, тому що ще в МАГАТЕ, Міжнародної організації з атомної енергії, були питання до цього всього технологічного процесу, що фахівці не завжди розуміли, що вони там понапридумували, але... Власне говорячи, коли запитали оператори АЕС, а як нам робити цей вибіг, їм сказали, ну, придумайте якось самі, як його реалізувати. Типу, це не включено, це можна робити, але ми це не включали в розробку реактора. Уже щось не так, правда? Борис Григорович Дубовський, це засновник служби дозиметричного контролю на радянських АЕС, в пресі напряму звинувачував Долежаля, як основного винуватця в аварії на ЧАЕС, а в листі до Горбачова він писав, що звинувачення виключно оперативного персоналу – це є нісенітниця, тому що помилки оперативного персоналу вони можуть привести до простою реактора, там, суттєвого простою, до якихось аварійних ситуацій, до того, що зробилося в ЧАЕС, привела конструкція реактора. А тепер ми з вами будемо говорити про фізику, яка призвела до вибуху. Перед вами оця незрозуміла штука, оці кубики, да, це є частина активної зони РБМК-1000, саме там, де проходить ядерна реакція. Кожен з цих пустих кружочків, в ньому знаходиться таблетки з ядерним горючим. Ці сірі і з хрестиками – це так звані органи регулювання. Це спеціальні стрижні збору, які добре поглинають нейтрони і керування якими ми можемо керувати потужністю самого реактора. І, як ви бачите, вони однакові, це кубики Лего, і між ними є відстань. Між центрами цих, яка називається кроком решітки реактора. Ця відстань була вибрана неправильно, не оптимально. Вона була вибрана занадто великою. Через те, що вона була вибрана занадто великою, коефіцієнт, який називається паровий коефіцієнт реактивності, у нас був занадто сумний. Тому чому? Тому що, дивіться, що в нас виходило? У нас реактор був переспровільнений. Переспровільнений реактор знаходиться ось в цій зоні. Коли у нас вода починає википати, тобто у нас зменшується кількість води відносно урану, він розганяється. На наших ВВРах, навпаки, якщо у нас сталося так, що наша вода википає, він знаходиться ось тут. Він не сповільний, він буде гаснути сам по собі. Тобто, якщо вода википає, він тухне. Вода википає, вона розганяється. І це неправильно. Коли вони оце думали, то вони тут розраховували, яка має бути ця реактивність. Цей додатковий правий коефіцієнт реактивності, оця додаткова потужність. З додатнім або від'ємним знаком. Вони казали, що воно має вести себе як в першому. Але вони рахували неправильно. Чому? Я повернусь на пару слайдів. Тому що вони рахували оцей один кубик. Треба рахувати оці 16 кубиків. Так звану полікомірку. Тому що оці штуки, органи контролю, вони не симетричні. Вони утворюють у них своя власна симетрія. Друга важлива річ – це кінцевий ефект.
Це взагалі приклад того, як робилися в них справи, це з цими стрижнями. Конструкція стрижнів для контролю реактора – це стрижні регулювання і аварійного захисту. Оця коричнева штука така – це карбід бору, це та речовина, яка робоча в нас в реактор сповільні. А це так званий відтіснювач. Для підвищення енергоефективності реактора, оця штука, якщо ця штука висунута, то оця штука знаходиться в активній зоні. І це графіт, він покращує роботу нашого реактора, тому що він дає нам, він сповільнює нейтрони. Вони зажали 3 кубометра бетону, і замість довжини, яка 6,5 метрів оцих жовтих штук відтіснювачів, вони зробили 4 метри. До чого це призвело? Вони не повністю перекривали активну зону, як ви бачите. Відповідно, коли ми починаємо опускати цю штуку, ми воду заміняємо на графіт. Графіт, він набагато гірше поглинає нейтрони, відповідно, за рахунок того, у нас збільшується кількість нейтронів, тобто у нас по факту збільшується кількість тих частинок, які нам дають енергію. Ми розганяємо реактор. Ви просто у це, будь ласка, вдумайтесь. Коли ми хочемо зупинити реактор, ми його розганяємо. Отак це виглядало на графічках, от коли ми зупиняємо, і воно внизу як почало розганятися. І це в нас створює неоднорідність поля, неоднорідності для фізиків. Коли це працює, це взагалі це найстрашніше слово, яке ви можете почути, це страшніше тільки розгон реактора. Неоднорідність – це вже по страшності. Третій момент – оперативний запас реактивності. Це та кількість стрижнів керування, яка в нас знаходиться всередині реактора, для того, щоб ми могли ним керувати. Він був маленький. Якби він був більший, то можливо вдалося б його погасити трохи швидше і можливо наслідки були не такими катастрофічними. Але насправді він мало на що впливав. Взагалі конструкція реактора була така неоптимальна, така складна в керуванні, що керування нейтронним потоком в РВМК це було ціле мистецтво. Навіть доктор Октавіус з його 6 руками цим би не захотів займатися. Може, конструктори не знали про ці фатальні недоліки конструкції. Може, це була реальна їхня помилка, яку вони просто не побачили, тому і це було реально вперше, сталося на Чорнобильській аварії. А вони знали. Це Ленінградська атомна електростанція. В 75-му році, за 11 років до Чорнобиля, на ній стався інцидент. Коли реактор виводили на потужність, в ньому сталася аварійна ситуація, розклав технологічних каналів. Їх потім вирізали і, по-моєму, він навіть зараз все ще експлуатується з такою діркою всередині активної зони. Причина цієї аварії – паровий коефіцієнт реактивності, той самий, який виявив Джером на ЧАЕС. Але це був 75-й рік. Щоб ви розуміли, в Радянському Союзі тоді усі атомні об'єкти підпорядковувалися так званому Міністерству середнього машинобудування СРСР, рівень секретності, в якого був в першу чергу через те, що це військовий атом, це підводні човни, це ядерні ракети, вся ядерна технологія – це Міністерство середнього машинобудування. Коли проводилося службове розслідування по цьому інциденту на першому енергоблоці, то жоден з операторів на АЕС інших, на яких також стояли такі ж самі фактично реактори, вони не були допущені до цього розслідування і до його результатів. Це було виключно внутрішнє, а передавати щось назовні це могли посадити. Це інформація для розвідки. Потім була проблема в 72-му році з першим енергоблоком Чорнобильський. Там обійшлося, слава Богу, але також, це також була та ластівка, яка казала, з цим реактором щось не так. Були проблеми і на Ігнатівській АЕС в Прибалтиці. Там взагалі з цим реактором, з реактором тодішнім, це РБМК 1500, була проблема, тому що вони настільки сильно відбирали, настільки сильно розігрівали це паливо, що через нього почали технологічні, що через це почали самітвели тепловидільні елементи тріскатись. Вони були, тобто і так були проблеми, навіть без того всього, що я тільки сказав. Оперативний персонал
атомних електростанцій слав листи і генеральному конструктору, і в керуючі органи, нічого вони не зробили. Але я не хочу закінчувати на сумній ноті. Це я вам хочу порівняти наші прекрасні, це Хмельницька АЕС, хіба вони не прекрасні, наші ВВЕ, і це Ленінградка, тільки світліших тонах. Наші ВВЕри, на них подібна аварія, яка власне на Чорнобилі, неможлива в принципі. Це те, що в нас, це абсолютно інша схема, це те, що в нас, чорт забирай, є нормальний корпус. Те, що у нас є двохконтурна система, через яку набагато складніше потрапити радіоактивним речовинам за гермооболонки, оця циліндрична штука, яка всередині подобається, це гермооболонка, якщо що. Вони набагато стійкіші в плані нейтронної фізики, і таких реакторів, як вони, це близько, щоб не збрехати, 70-80% від всіх реакторів, які експлуатуються в світі, це реактори водо-водяні під високим тиском, як, такі як наші ВВЕР-1000. Ці реактори, їх всього залишилося ще не приблизно 15, і всі вони знаходяться в Російській Федерації, просто тому що їм впадло гасити. Тому, хороший український ВВЕР – це твій бро, поганий російський РБМК – це не твій бро. Дякую за увагу. Артем, ви так наголошуєте про наші ВВЕР, тобто я тут трошки не розумію. Наскільки мені відомо, ВВЕР були розроблені як і РБМК у Радянському Союзі, тобто не в Росії, не в Україні, так? Чи я помиляюсь? Все правильно зроблено, але експлуатація цих всіх енергоблоків – це і продовження їхнього сроку, що вони продовжують працювати надалі, зараз подовження заплановано на 20 років, тобто наші реактори після того, як вони мають типу, вже все, але за рахунок того, закладений в принципі в консервативності, тобто треба товщина стіни 1 метр, давайте зробимо 2. От на всяк випадок. Саме за рахунок того, ми здатні їх експлуатувати довше. І те, що ці реактори на даний момент працюють добре, і працюють надійно, і захист на них стоїть хороший, це є повністю заслуга незалежної України і тих підприємств, які ці реактори обслуговують. Які у нас реактори стоять на Южноукраїнській, на Південноукраїнській АЕС? В нас на Рівненській, в нас стоїть два ВВЕР 440 і два ВВЕР 1000, всюди інші ВВЕР 1000 виключно. ВВЕР 1000. В якому році розроблювалися ВВЕР-1000? Це 70-ті... початок 70-х. Ну, це кінець 70-х. Це в радянському світі, так. Це радянських реакторів. Діма? Судячи з графіку розгону отих стрижнів, я правильно зрозумів, що робити реакторну частину на графітових стрижнях буде більш ефективно, ніж на уранових? На графітових? У нас там і так є уранове паливо. А це за рахунок того, що ми оцей технологічний канал, в якому у нас органи регулювання, там у нас немає урану. Там у нас ми просто замість урану, замість графіту, у нас там була вода, а потім ми її заміняємо графітом. Графіт в 100 раз гірше поглинає нейтрони. Ми маємо більше нейтронів, відповідно в нас уран, він більше нейтронів ловить, він більше розпадається, більше енергії, розгон. Тобто ці стрижні вони взагалі цілком з графіту, і гальмуюча частина, і розганяюча. Ні, гальмуюча — це бор. А, все, бор. Дякую, Артем.